Как вас еще раз представьтесь, пожалуйста? На какой пистоле она взагалі занимает? Это официальное помещение, я имею Ні, право. Це не официальное. Официально. Это не здесь публичное, понимаете? У нас орган государственной исполнительной власти. Вы сотрудник полиции. Пожалуйста, поясните. У меня нету другого, кажется, варианта. Я написал адвокатский запрос. Да, в аварии чуть не погиб. Вот. Написал запрос. Попросил, мне пообещали о том, что будет проведена проверка, да, виновные лица понесут наказание. Никаких ответственности там абсолютно нет, никакого наказания нет. Ответов на поставленные вопросы вот в этой отписке я не получил. Вы не можете назвать ответ, и где он содержится, ответ в вашем документе. На первый вопрос, кто або що саме завадило 19 липня співробітникам поліції прибути та провести розслідування. Так я розумію? Ну, молчите. На друге запитання, хто або що саме завадило своєчасно організувати перехоплення зазначеного зловмисника та затримати його. У мене дружина дзвонила 19 липня і просила організувати перехоплення зловмисника. Цього не відбулося. Відповіді також не надано. Ви затрудняєтесь надати відповідь. Зараз мовчите. Ну, це некрасиво просто так сидіти. Вот. Мовчати. Третє запитання. Хто або що саме завадило 19 липня 2019 року співробітникам поліції організувати пошук зловмисника, встановлення очевидців подій та їх допитати, встановлення та фіксацію слідів протектора зловмисника, інших слідів злочину, допитати потерпілих, фіксацію схеми аварії. Цього ні 19-го, ні наступного дня не відбулося. Все це викладено в висновку службового розслідування, якого копію ви тільки що зробили. Скажіть, будь ласка, покажіть, це неправда, покажіть, будь ласочка, абзац, де це зазначено? Якщо у відповіді, у відповіді, от відповідь. Ви маєте. Вот відповідь. Скаржити, да. Тут пишеться лише про неналежне, да, на підставі чого? На підставі чого ви адвокату забороняєте здійснювати зйомку в управлінні? Адвокат прийшов, направив адвокатський запит. Куди ви забираєте документи? Ви створюєте перешкоди в ознайомленні адвокату? Ну, куди ви забрали документи? Ну, зачем? Навіщо ви забрали документи? Можете пояснити? Я написав адвокатський запит. Відповідь не отримав. Мені надана була відписка. Не на жодне. От тут стоять запитання. От мій адвокатський запит. От. Це зразок. Зразок, наскільки я розумію, поліції. На жодне запитання нема конкретної відповіді. На жодне. Скажіть, будь ласка, як так трапилось? Ви мені будете надавати документи? Або не збираєтесь? Ви... Послушайте, я отфотографував тільки з один документ. Висновок. Все. Я прошу вас надати мені пояснення, ви відмовляєтесь. Ви відмовляєте. Я хочу зробити з них фотокопію. Фотокопію? Да, фотокопію. Фотокопію, да. Надайте мені, будь ласка. Це по-перше. По-друге, чому ви мені відмовляєте в отриманні пояснень? Пояснень, чому ви не можете надати пояснення, де відповіді? Де відповіді на поставлене мною запитання? Ви займаєтесь кришуванням, да? Злочинної діяльності. Злочинець сховався, втік з місця вчинення злочину. Поліція це не розслідує. Ви співробітник поліції. Ну, чому ви так поводитесь? Де відповіді? Скажіть, будь ласка. Що завадило 19 липня 2019 року співробітникам поліції своєчасно організувати перехоплення зазначеного зловмисника та його затримання? Чому на виклик 102 не прибув наряд поліції?
Ну, що я можу зазначити? От такі співробітники поліції у нас, на жаль. Скажіть, будь ласка, а хто або що завадило 19 липня опитати потерпілих 19-го, 20-го, 21-го, 22-го, опитати потерпілих, свідків? Ну, ви ж здійснювали перевірку. Чи не ви здійснювали перевірку? Таке у нас спілкування. Цікаве спілкування. В Україні людей не вбивають. Чудом вижили люди. І співробітники поліції у нас не приїхали на виклик 102. Не здійснили розслідування. Не опитали. Не здійснили перехоплення злочинця. Жодних дій, спрямованих на захист потерпілих, розкриття злочину не було вжито. Як це так відбувається? Зрозуміло.